нашим людям треба бути більш розслабленими, більше вербальними. Ну, вони вже стають вербальними. Ми все про проблеми говоримо. Життя таке. Я розумію. Я розумію. Давайте не будемо вчити багато в Україні людей англійської мови, бо не зберуться, всі поїдуть. І поїдуть, так. Взагалі ми країна ліриків чи ми країна фізиків? Скажімо, в державному бюджеті ми плануємо якісь важливі статті, а там, де освіта, це, на жаль, у нас є видатки. Нам треба змінити економіку вищої освіти, щоб кращі університети ставали ще кращими, а погані університети нам не потрібні. Для чого нам вчитися? Це цікаве питання. Я думаю, що кожне покоління в усі часи, в усіх країнах світу, воно повертається до такого роду питань. І для чого нам вчитися, як нам вчитися, а тепер у нас якісь нові виклики пов'язані, очевидно, з пандемією, з тим, що ці процеси вони відбуваються значною мірою онлайн. Навчальні. Тому я насамперед хочу почати з того і попередити, про що я не буду говорити. Тобто це не футурологія, і я не хочу згадувати якісь професії, які зникнуть, або згадуючи відомий радянський фільм, доволі непоганий, про те, що все колись буде суцільне телебачення, пам'ятаєте? Значить, що зникне театр, зникне кіно, все колись буде суцільне телебачення. Хоча телебачення, воно зберігає якісь свої позиції, воно впливове, воно важливе, але все ж таки працює і театр, і працює кіно, і люди читають паперові книжки. Тому... Але я також не хочу сказати, що я просто дуже консервативний, щоб стверджувати, що це нагода, зараз пандемія, вона принесла з собою таку нагоду, щоб всі люди нарешті вони не будуть витрачати якийсь зайвий час на те, щоб кудись їздити на навчання, і вони зможуть вчитися онлайн, використовуючи можливості інформаційних технологій і так далі. Тобто, я думаю, що це не дуже серйозні питання, коли ми говоримо про те, для чого нам вчитися. І, отже, для чого нам вчитися? Нам, яка має бути постановка питання тої людини, яка цікавиться, яка шукає відповідь на таке питання. Що нам робити в такий час особливо? Я думаю, що це цілком філософське питання, і я би тут згадав таку цікаву концепцію Мішеля Фуко. Я дуже люблю цього філософа і думаю, що він майже геніальний філософ, можливо. Він таку створив концепцію «турбота про самого себе». І, вірніше, він каже, що він тільки сформулював цю концепцію, але вона походить з давньої Греції, і вона не пов'язана з егоїзмом. Але турбота про самого себе – це її сформулювали грецькі філософи, маючи на увазі, що не кожна людина може займатися філософією, а тільки та людина, яка до себе висуває певні вимоги, і для того, щоб бути філософом. Тобто, і тому ми повинні думати про те, турбуватися про себе для того, щоб відповідати чомусь, відповідати якомусь рівню. І далі наступне питання, що нам потрібно, для чого ми ходимо в університет. Зараз ми говоримо про вищу освіту. Для чого нам університет? Ким ми хочемо бути? Що ми там хочемо здобути? І я думаю, що ці питання в наш час, вони важливі не лише для молодих людей, які закінчують школу і стають студентами, не лише для студентів, але значною мірою для їхніх батьків. Чому? Тому що ми бачимо по результатах соціологічних опитувань, що батьки часто вони більшу роль відіграють в виборі професії чи в виборі університету, ніж їхні діти чи їхні внуки. Тобто думка батьків дуже важлива. І зараз є така тенденція, до речі, що треба вкладати в освіту, тому що такий час неактивний, і коли неактивний час, його треба витратити на себе. Це вже правильна позиція.
Тобто, якщо ми приходимо в університет, я думаю, якщо ви дивитеся телебачення чи берете участь в якихось дискусіях, то звучить дуже часто слово «успіх», значить, що треба бути успішним. І от що ж таке бути успішним в даному випадку? Що таке бути успішним? Для різних людей це також звучить по-різному, і різні люди собі по-різному формулюють. Є різні традиції, по-різному, знову ж таки, в родинах люди це бачать. Різні є, скажімо, моменти пов'язані з історичною спадщиною. Отже, що значить бути успішним? Кажуть, бути успішним на ринку праці, так, щоб знайти роботу. Щоб тебе взяли і тобі добре платили. Оцей той мінімум, я думаю, яким обмежується більшість розмов молодих людей, що ви закінчите університет, потім ви знайдете хорошу роботу і вам будуть непогано за це платити. Але давайте подумаємо, можливо, все ж таки це логіка якогось виконавця, так, хорошого виконавця, якому хтось колись щось заплатить, чи він буде, чи вона, як виконавець успішний, і зробить якусь кар'єру, і буде непогано жити, але все ж таки це психологія виконавця. Тобто це людина, яка прилаштовується до якоїсь системи. Тому я думаю, як мінімум, ми повинні вести мову про те, щоб хотіти бути лідером. І що таке бути лідером? Це також цікаве питання. Якщо ми, наприклад, говоримо про університетське життя і в контексті лідерства в університеті, як правило, якщо ми так вдумаємося, якщо не звертали на це увагу, то це більше пов'язано з харизматичними рисами якогось ректора, який є лідером, тобто який за собою когось кудись веде. Так? І я думаю, що це також хибна думка, тому що в контексті університетського життя лідерство є командним поняттям. Але хто такий лідер? Тобто лідер це дуже, це я не думаю, що ми в даному випадку можемо мати на увазі якогось авторитарного чи тоталітарного лідера, який всіма командує. Так? Тобто це не наш типаж. Отже, хто може вважатися лідером? Це та людина, яка бачить перед собою цілісну картину. Якщо вона приходить працювати в якусь організацію, вона бачить повністю концепцію цієї організації, місію, мету, і вона може зрозуміти, що вона може зробити, прийшовши тільки в цю організацію. Але, в принципі, її робота буде корисна для цілої організації, а не тільки виконуючи якісь ті завдання, які хтось комусь доручив. Тобто бути лідером – це розуміти цілісно, що ти робиш, чим ти займаєшся. Але коли молода людина приходить в університет, очевидно, треба поставити це питання для себе, яким лідером я хочу бути, і все це починається від того, хто я є. Тобто починається від цих питань, таких глобальних і філософських, і студентський час – це насправді той час, коли люди звертають на це увагу. Тому, повертаючись трошки назад до того, для чого нам вчитися, якщо думати про те, що тільки для того, щоб зробити кар'єру, щоб стати хорошим фахівцем, це насправді замало для молодої людини. Молода людина формує себе. І тому ми повертаємося знову до питання, хто я є. Це страшенно важливі речі, які також, це без пафосу, але суто технічно я хочу вжити це слово гідність, тому що, зверніть увагу, українське слово гідність не має відповідника в англійській мові. Dignity – це не є те саме, що гідність, тому що dignity, я розмовляв з колегами, які є англомовними. Dignity – це від слова, можливо, в середньовіччі вживалася така фраза «somebody was dignified on the position», тобто, що він гідний якогось місця. Це, можливо, в середовищі аристократів, значить, може бути призначений кимось, там, очолити щось і так далі. Але гідність в українському розумінні – це щось таке, що є, або вона є, або її немає. Тобто, треба, якщо ми думаємо про освіту, і про те, щоб ми, для чого освіта і в чому цінність освіти, це турбота про самого себе, це задавання питання самому собі, хто я є і ким я хочу бути. І, звичайно, треба тільки формувати лідерський підхід в тому розумінні, що так, молодій людині належить весь світ. Це абсолютно нормально. Тобто це нормальна постановка питання для молодої людини.
То з одного боку, одні будуть казати, що нам обов'язково треба повернутися в аудиторії, тому що це є нормальне університетське життя. Інші кажуть, ні, це вже те, що минуло, і це все відімре колись, і нам не буде це потрібно і так далі. Я думаю, що ми тут чітко повинні відрізнити бажання вчитися, розуміння, для чого вчитися, потребу вчитися, коли людина будує сама себе. І зовсім інша справа – це поняття університету. Тому що університет – це не просто стіни, це не просто аудиторії, це особливе місце. І знання, це треба розуміти, товариство, зверніть на це увагу, знання і процес здобування знань, і формування, і будування себе – це соціальний процес. Тобто, що я маю на увазі, якщо ми вчимося, я також викладач, я викладав свій курс дистанційно навесні, і тепер я буду після Нового року знову дистанційно викладати, і у мене нема проблем з тим, що всі студенти присутні, вони просили, ми використовували Skype, але більше вживається у нас Zoom, або Teams, або у нас в Могилянці є ще своя система, вони просили Skype, ми в Skype, тобто я бачу всіх, тобто вони вживу, не за картинками, а вони вживу. Ми спілкуємося, жартуємо, відповідаємо на питання, але все одно це не те, що таке університет. Тобто університет не можна проминути, і від нього неможливо відмахнутися. Звичайно, в житті бувають різні ситуації і життєві обставини, коли людина, наприклад, мусить працювати. Вона не має коштів для того, щоб хтось допоміг їй закінчити університет. Є різні речі, коли людина вчиться впродовж життя, це дуже також важлива модна концепція навчання впродовж життя, і вона також працює, або в неї діти, родина, якісь інші проблеми, і вона знаходить трошки часу, і вона цей час може використати дистанційно. Так? Вона може взяти якісь курси, або навіть одержати ступінь, якийсь дегрі в університеті, або піти в неформальну освіту і просто брати якісь курси, які подобаються там на Ютубі і так далі. Тобто вона може себе розвивати. Але це ніколи не замінить університету, тому що це набування знань, опанування знаннями і головне здатність мислити і здатність критично мислити – це соціальний процес. Ви це можете робити тільки в взаємодії з іншими розумними людьми, своїми однолітками, з розумними викладачами. Ви повинні формувати точку зору, відстоювати її, цю точку зору. Це не обов'язково дискусія, коли ви сваритеся, але дискусія як обмін думками. Потім закінчується пара, ви жартуєте, потім студенти, дуже важлива частина студентського життя – це розваги. Так само це все формування, будування себе. І без університету цього ніколи не буде. Тобто, тому що людина – це є людина. І які часи, важкі часи завжди ті самі. Кожне покоління має свої проблеми. Подивіться, які проблеми мали наші батьки чи наші діди, в яких обставинах вони жили. Можливо, вони жили в пеклі, і вони цього не розуміли просто. Через що перейшли той будинок, наприклад, де ми знаходимося, прекрасний. Тут мешканці, які тут жили колись, тобто як їхні долі. 20 століття – це покоління, яке бачило 2 світових війни. І людське життя нічого не коштувало. Тобто наші проблеми і ще дуже слабенькі в порівнянні з тими, що можуть мати інші покоління, навіть ті люди, яких ми знали. Тому університет це місце страшенно важливе. І доля університету, поняття університету, місія університету – це окрема справа трошки, яку, я думаю, що ми можемо трошки зараз відставити, тому що це окрема дискусія. Освіченість – це щось таке, що хороше само по собі. Знання, я би не сказав, що знання, вони мають знак плюс чи знак мінус, вони також соціальні. Я колись вражений був, я студентам розповідаю цю історію, що коли з'явився кулемет Максима, перед Першою світовою війною, здається, це був чи початок 20-го, чи кінець 19 століття, то в пресі були публікації, що це зброя масового знищення, і можливо просто зникнуть великі армії, тому що нема сенсу вбивати стільки багато людей. Тобто вони ще не знали, які можуть бути люди, і що з людством трапилося в 20 столітті. Тобто я хочу сказати, що знання, відкриття, вони
не є ні хорошими, ні поганими. Все залежить від нашого ставлення до цього. Зверніть увагу на Теслу відомого, який вважав, що людство не готове до багатьох його відкриттів, і ми бачимо, це загадкова постать, але очевидно, що він загальмував свої відкриття, тобто він би міг більше про них сказати, можливо, більше заробити, як науковець, як винахідник, але він пригальмував ці знання, тому що він вважав, що це може бути використано людьми проти людей, так як зброя масового знищення, як ядерна бомба. Стосовно ядерної бомби, я також би хотів згадати іншого філософа Мартіна Гайдегера, який казав, що атомна бомба – це, можливо, не найстрашніше, що може трапитися з людьми, і що їм загрожує. А найстрашніше – це якщо людина втратить здатність глибоко мислити, і вона буде мислити тільки, у неї залишиться тільки так зване розрахункове мислення, тобто вона буде думати категоріями володіння, що я маю, чого я не маю, як я буду заробляти, як я буду... Ми тонемо в цьому. Мені здається, що головне питання, яке молода людина має собі задати, це питання, хто я є, що мені потрібно, і те, що я буду змінювати цей світ. Оцей момент лідерства, я думаю, що в Україні ми маємо тут проблему, тому що Україна довго не мала своєї держави. Оцей момент відповідальності, ви бачите, нашої державної системи, він страшенно проблемний. Радянський Союз, як би ми його не критикували, це країна, яка знала, що потрібно. Вона хотіла, Радянський Союз хотів, чи комуністична партія, щоб весь світ боявся, наприклад. Потрібна була наука для того, щоб танки стріляли, ракети літали, гуманітарні знання потрібні були, щоб здійснювати якусь контрпропаганду, але вони знали, що вони роблять. Україна, ви бачите, провисла на кілька десятків років після незалежності, тому що не було в політичного класу, так узагальнено сказати, не було відчуття відповідальності, що нам потрібно. Ви подивіться, наш політичний клас переважно мислить категоріями наступного фінансового року і державного бюджету наступний рік. Не те, що буде через 10 років, через 50 років, через 100 років. Куди ми рухаємося? Ні. Тільки що буде в державному бюджеті наступний рік. Сучасний світ дуже складний. І ви бачите, такі категорії є, як постправда. Що це за категорії? Це дуже цікаво. Це дуже технологічні речі, насправді. Це нічого нового немає. Все нове – це добре забути старе. І з чим пов'язана постправда? В радянський час була дуже розвинена увага до так званої езопової мови. Тобто люди не мали надійних джерел інформації, і вони хотіли знайти справжню, тобто знайти правду, знайти реальну інформацію, не обман, десь читаючи між рядками. Тобто езопова мова, коли правда десь прихована за якимись метафорами, за якимись різними такими прийомами. І тобто люди хотіли розуміти цілісну картину світу. Що таке постправда? Це коли люди не хочуть цього. Вони не хочуть мати повну картину, вони хочуть мати тільки ту інформацію, яка їм зручна, яку вони хочуть чути. Але справжню інформацію, яка дасть їм, можливо, вона не буде такою зручною і комфортною, але вона дасть цілісне розуміння світу, вони не хочуть цього мати. Тобто, іншими словами, постправда – це маніпуляція, але маніпуляція не тоталітарна, не така, що я вас обманюю і я впливаю на вашу поведінку. Але ви замовляєте такий обман. І це дуже серйозні процеси, які відбуваються також в країнах з величезними традиціями незалежної преси. Це Велика Британія, подивіться, що там відбулося з Брекзитом. Це передостанні вибори в Сполучених Штатах. І, звичайно, з постправдою пов'язують те, що відбувається в Росії. Тобто в Росії створена фейкова медіареальність. І це означає, що сучасна людина в медіях, в соціальних мережах, вона знаходиться в епіцентрі різних форм маніпуляцій. І освіченою людиною не можна легко маніпулювати. Вона має критичне мислення, вона має здатність наполягти на своєму, зробити свій вибір. Тобто, я думаю, якщо ми говоримо про сучасну освіту, і для чого вона потрібна, і для чого нам вчитися, для того, щоб будувати себе,
для того, щоб бути лідером в будь-якій ситуації і для того, щоб робити власний вибір. Тобто оце питання вибору усвідомленого, важливого і відповідального – це страшенно важливі речі, які ми постійно повинні мати на увазі. Я хотів питання поставити більш про фінальну частину, про критичне мислення. Чи поділяєте ви думку, вона трохи така радикальна, що держава, саме українська держава, не займається освітою, не займається наукою не тільки тому, що вона не хоче, і не тільки тому, що вона бідна, а тому, що саме поява критично мислячих людей це є запорукою того, що це загроза державі, що краще мати багато неосвічених людей, якими можна маніпулювати, ніж мати тих людей, які будуть критично ставитись до влади, які будуть щось вимагати від неї, які будуть її керувати і якось її змінювати. Саме на прикладі України. Ви знаєте, що я би так не сказав. Тобто, те, що ви сказали, це очевидні речі. Тобто, вони не піддаються сумніву, тому що така залежність є. Якщо ви маєте справу з критично мислячими людьми, то вони зроблять завжди вам проблеми, якщо ви хочете їх обманути, наприклад, як мінімум. Але я просто також би не переоцінював нашу державу, що вона аж такими категоріями конспірологічними мислить. Вона не додумається? Вона не додумається до цього, не додумається. І, по-перше, критично мислячі люди, звичайно, що це особистості завжди, але все одно має бути якась інституалізація. І інституалізація також вона пов'язана з університетським життям завжди, в усьому західному світі. От я, наприклад, можу згадати такого Чомського, якщо ви чули, чи Хомський, перекладає, його батьки з Житомирщини. Так. Дуже цікава людина, і це професор MIT. І він, наприклад, його позиція така, що він дуже критичний до американського уряду і до капіталізму. Так? Він такий лівий мислитель, надзвичайно цікавий. І він каже, що всіх американських президентів треба судити Нюрнберзьким трибуналом. Вони всі злочинці. Так? І він, це так дуже великий був подразник, тобто дуже модний філософ, дуже цікавий. Я сам викладаю там теорію 5 фільтрів, чому в капіталістичному світі новини не можуть бути об'єктивними. Тобто це дуже цікаві речі. Але якщо б американський уряд подумав коли-небудь, а він ніколи такого не подумав, що він може якось натиснути на Чомського, який є професором IT, то цей американський уряд відразу би пішов в відставку разом з чинним президентом там і так далі. Тобто університет – це бастіон вільнодумства. І нам це треба зробити в себе. І також те, що ви кажете, це також традиція державного життя. Тобто у нас невелика традиція державного життя, у нас велика історія, але досвід державного будівництва, він дуже невеликий. Тобто, що таке національні інтереси і як треба їх відстоювати, ми добуваємо це великою працею і вже великою кров'ю. І тому я би також дуже критично ставився до наших державних інститутів, які ми повинні всі зміцнювати, а ми ними нехтуємо. Тут є і позитивні речі, які нам дісталися в спадщину. Українці дуже романтично ставляться до своєї держави. Тобто вони кажуть, що це ще не та держава. Да? От має бути ідеальна держава, там, де не буде корупції, там, де державні інститути будуть сильними, держава буде багатою. Тобто, і вони критично ставляться до всього, до будь-яких президентів, до будь-яких урядів, до будь-яких парламентів. Тобто для українці сміються над усіма, і це добре. Тобто це хороша риса, і українцям потрібна свобода слова. Тобто це те, що дає надію, це дуже щось живе і динамічне. Російському суспільству не треба свобода слова, китайському вона також чомусь не треба. Це не важливі, це не пріоритетні речі, але українцям вона потрібна. І якщо українці відчувають проблеми з свободою слова, то тоді будь-яка влада буде мати великі проблеми. Тобто вони на це реагують. Це добре. Але з іншого боку, жити в напіванархії,
як в нормальному стані. Якщо у мене немає начальника, я знаю, що мені робити. Так? Такий індивідуалізм. Як сказати, треба розуміти важливість державних інституцій. Треба їх зміцнювати, їх треба підтримувати, їх треба розвивати, в тому числі критично ставлячись. Тому я думаю, що зараз ми просто маємо справу із слабкими державними інститутами і з недостатнім досвідом захисту національних інтересів. От про це треба говорити. І в тому числі освіта – це першочергові національні інтереси. І наука, тобто наукові дослідження, і це не виховується на голому місці, це не виникає моментально. Тобто ми не дбаємо про це. Тобто це першочергові речі, на що треба витрачати кошти. Ви подивіться, ми думали в 2014 році, де взяти гроші на армію. Як виявилося, якщо, скажімо, перекрити основні, скажімо, якісь дірки, куди вилітають кожного року, розкрадаються десятки мільярдів, як це було в 2014 році, то на армію витрати цілком окей, вони нікого не обтяжують, тому що мають бути пріоритети. І тому через потребу самозбереження, я думаю, має вибудовуватися зовсім інший ряд пріоритетів. Нам потрібна армія, тому що ми захищаємося, ми ведемо війну за свою незалежність. Нам потрібна освіта, тому що це інвестиція в майбутнє. Наші політики навчилися говорити вже про інвестицію, але якщо вони так говорять, то це не означає, що вони так думають і що вони так роблять. Таке питання, а чи достатньо розвивається зараз університетська освіта і хто в цьому винен? Більше політики саме центральної влади чи, можливо, і політики на місцях, це ректори і все інше? Ви знаєте, що це важко вимірюється. Да? Тобто, наприклад, перед нами університет Шевченка, і в радянський час, яка там була освіта, наприклад, якщо ми говоримо про політичну освіту чи про гуманітарну освіту, це все було просякнуто радянською ідеологією комуністичною. Да? І все одно радянська влада мала постійні проблеми з університетом Шевченка. Тобто були якісь люди, які виходили до Тараса Григоровича. Це був страшний злочин на його день народження. Їх арештовували. Там виховувалися якісь майбутні дисиденти, якісь борці. Тобто університет – це те місце, де молоді люди збираються і вони приймають для себе якісь рішення. Нам треба зараз говорити про зміцнення університетів, як ми повинні говорити, наприклад, про український університет. От ми собі можемо уявити більше-менше, навіть якщо ми там не були, що існує якийсь німецький університет, який має традиції, чи американський, чи британський університет. Але що таке український університет, ми поки що собі не уявляємо. Тобто нам треба зробити елементарні речі. Ми ще на початку 2000-х років, ми ще в 90-х тим більше, ми не розуміли, що нам треба зробити для того, щоб ми мали хороші університети. І тепер ми розуміємо, наші університети мають академічну автономію, наступний крок – вони повинні одержати фінансову автономію. Нам треба змінити економіку вищої освіти, щоб кращі університети ставали ще кращими, а погані університети нам не потрібні. У нас є проблема, відповідаючи на ваше питання, з кількістю суб'єктів, які надають вищу освіту. Тому що це не тільки університети. Тому що сюди в вищу освіту входить, скажімо, там, в вищу освіту входять ті заклади, які надають, наприклад, бакалаврські дипломи. Це може бути частина коледжів. Це можуть бути різні відокремлені підрозділи. Так? Це можуть бути інститути, академії, які також в різному стані знаходяться. Так? Це можуть бути якісь факультети. От університет каже, ми в великому місті знаходимося, а наш факультет в райцентрі. Або є університети, які довкола Києва, вони скрізь повідкривали свої філії в райцентрах. Зараз вони закриваються здебільшого, але тих суб'єктів, які надають вищу освіту, тобто дипломи про вищу освіту, ми зараз не можемо порахувати. Це я дав таке завдання, і ми намагаємося в нашому річному звіті нашого агентства, яке зараз очолюю, намагаємося порахувати і представити, скільки в нас суб'єктів, які надають вищу освіту. Тобто, в переважній більшості там не йдеться про якість взагалі. Але чи не здається вам, що зараз, коли ми говоримо про вищу школу, що це все ж таки стає елементом елітарності, що це не для всіх, не всім воно потрібне, і тих, кому потрібне знання, питання, навіщо нам вчитися, це вже доля меншості. І з цим треба жити, що більшості потрібні ті самі сегментовані новини.
їм потрібні більш просте існування. І все, про що ми зараз говоримо, це так само для тих 10 людей, які тут зараз сидять фізично. Так, це звичайно, це питання велике, тому що у нас, наприклад, ми можемо себе порівняти, я трошки утрую, це карикатуру, з Японією. Так? В Японії є концепція вищої освіти для всіх. Всі повинні мати вищу освіту. У нас ми майже цього досягнули, тому що у нас це перетворено значною мірою було, особливо в 90-х роках, на видачу дипломів, продаж дипломів. Тобто у нас чомусь мати корочку досі вважається важливим. І, до речі, це дуже цікаво. Я до кінця не можу пояснити, чому. Коли відбулася вступна кампанія в цьому році в умовах локдауну, фактично, здається, і в умовах, вже може це не був локдаун, але це пандемія, тобто ці обмеження, дистанційна освіта, всі університети переживали, як ми можемо набрати, як нам дійти до наших абітурієнтів. І виявилося, ми по наступному року подивимося, але мені здається, що ми вже можемо це сказати, що рішення абітурієнтів були більш відповідальні, вони вже самі вибирали, можливо, без батьків, тому що кращі університети стали ще кращими. Туди вони одержали ще кращих абітурієнтів. А університети, які займаються продажем дипломів, не університети, а, скажімо, суб'єкти освітнього процесу, вони просідають все більше. Тому, звичайно, що у нас в кращому стані, тобто в кращій динаміці оцей вибір. Я розумію, про що ви кажете, і це у нас в літературі нашій була така дискусія. Я писав дисертацію кандидатську про такого Михайла Рудницького, дуже цікава людина. Вчився він в Франції, знав 19 мов, і він завжди підкреслював, що література – це справа інтелігентних людей, тобто дуже вузького кола. Потім у нас... І це трапилося не в радянський час. Я думаю, ця концепція була іще раніше. Що література, вона повинна належати цілому народу. І всі мають читати. Тобто, тому що в Україні була просвіта, інтелігенція дбала про освіченість чи просвіченість людей. І у нас література була, є традиція українська, якась, я не знаю, як її назвати, демократична, що література зверталася до всіх людей. Зверніть увагу, порівнюють Шукшина, в російській літературі і в нас Тютюнника, Григора Тютюнника. Вони десь жанр маленьких за обсягом оповідань, чи як їх назвати, чи це новели, чи це оповідання. Але в російській літературі Шукшин дистанціюється від своїх персонажів, але Тютюнник не дистанціюється. Він частина цього народу. Оця зверненість до народу. Тобто я думаю, що нам треба... іти десь, це не шлях популізму, але це шлях, як сказати, це є такий шлях, переважно це в риториці якихось лівих сил. Я себе не вважаю лівим, але це питання соціальної справедливості, які не можуть належати тільки партійним якимось корпораціям. Так? Тобто у нас має бути якісна освіта для всіх. І якісна освіта середня – це як мінімум та освіта, яка дасть можливість молодій людині вступати в університет. Для всіх. Можливо, ця концепція ближче до фінської концепції, чи навіть до канадської. Вони дуже переживають, кого вони пускають, скажімо, до своїх дітей. Тобто там вчителі завжди під увагою, це престижно бути, і так далі, і так далі. В Сполучених Штатах є велика різниця між дуже хорошими школами і дуже поганими школами. Я думаю, що нам треба йти до всіх. Тобто, оце не можна втрачати щось. І треба мати таку культуру заклику до народу вчитися. Це страшенно важливо. Повертаючись до німецьких філософів, це Карл Ясперс такий був, і у Гайдегера таке можна знайти. Тобто Ясперс, у нього є така публікація післявоєнна, він закликає німців стати народом філософів. Треба мислити. Тобто у британців, наприклад, у них є преса, тобто у них відбуваються публічні дискусії постійні. І в центрі цих дискусій це поняття громадського інтересу. Що є громадським інтересом, що не є. Чи правильно було державне рішення якесь прийнято, чи ні. Чи відповідає це громадському інтересу, чи ні. Мене послав Брюховецький в 2003 році в Брайтон вчити англійську мову, бо я не вчив в університеті англійську мову.
Брайтон – це в Британії, так? І там я намагався в тому числі дивитися телебачення якомога більше, щоб слухати, як це звучить там і все. І там був такий епізод, тоді був Тоні Блер, якого дуже критикували вони, тому що це війна, він союзником американців був, Близький Схід там і так далі. Але він вдавався до таких популістських кроків. Тобто він йшов в метро, наприклад, у нього була якась знімальна група, він міг підійти до групи людей і питати, що вам треба, от я прем'єр-міністр, значить, і ці знімають в такій ситуації, і в тому числі в метро. І там жінка, чорна, вона їде в метро, у неї, значить, це вже бекграунд, тобто це вже результат, я розказую, бо журналісти BBC знайшли цю жінку просто. Значить, я бачив вже фінал історії. Вона їде в метро, і він до неї щось намагається заговорити, а вона повертається своїм журналом. Він туди, вона сюди повертається. Значить, і журналісти її потім питають, що ви просто не підтримуєте його політичну позицію. Вона каже, ні, у мене 40 хвилин, я їду в метро, і я тільки можу, тут на роботу з роботи, я можу тільки в метро почитати цей журнал, він займав мій час. Розумієте? Тобто, нашим людям треба бути більш розслабленими, більше вербальними, вони вже стають вербальними. Тобто, якщо ви на вулиці в Лондоні будь-кого спитаєте його думку там будь-про що, або на будь-якій європейській столиці, то ця людина вам буде довго говорити, вона має точку зору. Наші люди вже є такими. Але в цей момент освіченості, я думаю, що у нас є такі традиції, які дозволяють нам звертатися до цілої нації з пропозицією бути освіченими людьми. І це треба робити в різний спосіб. Чи можна нав'язати культ знання? Чи можна якимось менш демократичними засобами сформувати цей культ знання? Чи можна сформувати моду на вчитися, на отримати нові знання? Чи це якийсь такий природно може сформуватися, чи буде, чи не буде? Це і те, і те. Знаєте, традиції відіграють роль свою. Я, наприклад, колись їхав в поїзді на змагання, і в мене в купе був болгарин, це ще радянські часи були, і він був інженер. І він напханий був буквально анекдотами, я сміявся з ним, він не міг зупинитися. Він з таким гумором, і переважна більшість цих анекдотів була про те, що політика комуністичної партії, що є такою у них, що болгари – це народ інженерів. Тобто, що це математики і інженери. Тобто, це було в риториці, але люди давали реальні відповідь через анекдоти, тому що вони сприймали це так, як воно є, що це смішно. Тобто, що ця політика комуністичної партії, якщо про це говорить генеральний секретар, чи як хто там тоді був, цей Живков, то це не відбувається насправді. Але держава має багато можливостей проводити свою політику. Тобто треба заохочувати ці речі. І найелементарніше, це що можна робити, я просто приклад наведу. Ми в Польщі можемо подивитися, сусідні, як це відбувається, але це не тільки в Польщі. Тобто дітей треба зацікавлювати і, зокрема, популяризувати науку, зацікавлювати їх, показувати, що це цікаво. Маленькі діти йдуть за цікавістю. Якщо дітям не цікаво, якщо ці підручники, наприклад, або шкільні програми не цікаві, вони не дадуть результату. Маленьку дитину треба зацікавити, показати, як це працює. Це можна робити через музеї, це можна робити через вуличні заходи. Тобто, і це політика держави, куди треба вкладати гроші. Тобто, малих дітей треба зацікавити. До речі, журналістика так само, вона йде за цікавістю. Якщо ви будете говорити про якісь дуже важливі речі, а це буде нецікаво, воно не буде мати впливу ніякого. Тому держава має можливості, і таку політику треба проводити. І потім з цього буде результат. Це ж не просто так, що навчити когось, так? Тобто, з цього буде результат, тому що це будуть відповідальні люди. Ми почали з цього говорити сьогоднішню розмову, що це мають бути лідери обов'язково, які бачать цілісну картину цієї держави, цілої організації, де вони працюють, або вони бачать цілісну картину, що відбувається в глобальному світі, вони бачать своє місце, свою роль і так далі. І з цього буде результат, буде ефективна економіка і так далі. Тобто, ці речі дуже пов'язані, і ми, скажімо, в державному бюджеті ми плануємо якісь важливі статті, а там, де освіта, це, на жаль, у нас є видатки. Це вже не зовсім так, тобто є все більше людей, в тому числі політиків, які це розуміють, але це недостатньо для того, щоб ми вижили і відстояли свою незалежність.
І я вам скажу, що в вищій освіті це подолати корупційні моменти набагато легше потенційно, ніж будь-які інші галузі. Чому? Я також про це трошки згадував сьогодні. Тому що якщо ми створимо таку економіку вищої освіти, яка буде залежати від репутаційного капіталу кожного університету, як це в західному світі, то цей університет ніколи не дозволить, щоб там були такі правила. Тому що підрив репутації означає руйнування всього, і в тому числі їхнього місця в цій системі цілій. Тобто ви не можете уявити собі, щоб подібні речі були в прекрасних університетах, які відомі на весь світ. Так? Але в наших університетах є прояви якісь. Так? Тобто там десь Бекешкіна покійна Ірина Еріківна, фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, вони регулярно проводили опитування студентів по корупції. Там можна цей заріз зробити. Да? Є нарікання на захист дисертації там, і так далі. І це все походить з того, що виживання наших, не то що розвиток, ми говоримо зараз про виживання університетів, воно не залежить від репутаційного капіталу, від їхньої репутації. Не залежить. Інші чинники є. Ми можемо скільки завгодно нарікати на ректорів, я сам був ректором, але ректор відповідає за все. І від нього залежить, тільки від нього чи від неї залежить, цей університет виживе чи не виживе. І тому вони роблять те, до чого їх спонукає ціла наша система, цілий уклад економічного життя, заради того, щоб цей університет вижив, наприклад. Да? І колектив це розуміє. Тому ректор має велику владу формальну і неформальну, тому що він один відповідає за все. Тобто репутація, репутаційний капітал – це ключове. Якщо ми змінимо економіку вищої освіти в такий спосіб, що університети стануть реальними господарюючими суб'єктами, якщо у нас не буде розділу на те, що в нас це українська вища освіта з якимись стандартами, а це у нас світова вища освіта з іншими стандартами. Ми всі живемо в глобальному світі, тільки ми можемо робити вигляд, що ми живемо в якомусь іншому, а там той світ десь, ми в глобальному світі. І коли наші університети стануть частиною реально глобального світу, вони будуть залежати, тобто все буде залежати від їхньої репутації. І тому університет ніколи не допустить, щоб руйнувалася репутація. Репутація тут головне.